Історичний пригодницький екшен. Так Валентин Терлецький описує свій роман «Книга сили». Його перша частина вийшла у 2018 році. На створення книги письменника наштовхнула робота над програмою «Козацька звитяга» на телеканалі «Запоріжжя». Дуже багато доводилося нам, як у виробництві цієї програми, їздити в різні експедиції по козацькій Україні, по півдню. Після завершення проєкту залишилось багато унікального матеріалу, що не увійшов до програм. Тож Валентин продовжив літературну працю. Додатково знаходив в архівах першоджерела – щоденники, спогади, мемуари, літописи, тогочасну документацію. Напрацювання оформились у книгу. Тут описано 16 століття нашої української, не тільки нашої історії, рівно 100 років. Це самі зародки, початки козацтва від тих часів, коли можна це простежити, тобто від перших згадок. У центрі сюжету старовинний артефакт – книга сили, щоденник характерників, збірник знань із польової медицини та військової магії. У хранителя щоденник хочуть відібрати сили зла, але вони не знають секрету. Для користування книгою потрібно володіти особливими козацькими таємницями. Я, до речі, бачив ці книги сили, тобто одну точно в руки її не дають тримати. Історія триває і зараз, є хранителі, це родові речі, які в родах передаються. Після першої частини Валентин написав ще три. У них події розгортаються відповідно у 17-му, 18-му, 19-му століттях. Книги тільки готуються до друку, а письменник уже працює над продовженням серії. Хоче довести події до нашого часу. Бо зрештою і зараз на Січі є послідовники козаків.